Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клирей. У нас другий випуск по такій штуці, як City Quiz. Сьогодні будемо називати міста Європи. І зі мною сьогодні Деніел Адес. Всім привіт, друзі. Не будемо називати Україну, ну, Ірашку 100% нахер пошлемо. Бо це, як мінімум, логічно. Ну, якщо будемо називати міста України, тут буде відос тільки на 40 хвилин. Бо минулий раз я саме стільки записував. Звісно, відос вийшов на хвилин 20, але все ж таки, я сидів перед екраном хвилин 40, а то й більше. Добре, давай почнемо з Ісландії. Що ти там помниш? Кефлавік? Кефлавік, Рейк'явік. Як Рейк'явік пишеться? Рей... Ре, джей, ка, джей, авік. Добре, я більше нічого не пам'ятаю в Ісландії, чесно кажучи. Добре, давай Британія, Лондон. Плімут. Добре. Шеффілд. Підожди, як він пишеться. Оце найскладніше. Ууу, найс. Норм. Ліверпуль. Абердін. Глазго. Так, не мовчи, кажи що-небудь. От будь-що. Кардів. Кардів. Брістоль. Брістоль є таке. Бірмінгем. Бірмінгем, ніби так. Супер. Оце я розвинув. Інвернес. Як? Інвернес. Так? Так, так. Найс. Единбург. А, там без О, там без О. Так? Найс. Сюдазес. Добре, Белфаст. Ньюкасл апон Тайн. Ньюкасл, мені здається, отак от буде просто. Піде. Давай, що там? Що ти знаєш, окрім Корку та Дубліна в Ірландії? Лімерік. Так? Чи там просто? Гаем. Думав, розумний, ну фіг з ним. Добре, давай не будемо. А, Галвей ще. Як? Галвей. Ну, Гал і Уей як шлях. Типу так? З однією L. О боже, які вони дивні. Окей, добре, погнали, Франція. Ніца. А Монако, давай назвемо Монако. Окей. Я думаю, Коралавелля. Сюда. Скільки там населення? А, Тоулоу. Угу. Капець, ви дивні. Леманс. Леманс. Леман, типу, да. Ну, Париж. Париж, ой-ой-ой. Дункерк. Штрасбург. Найс. Так, що я назвав? Рен назвав? Ліон. Ліон, Ліль. Ліль. Бордо. Борди. О боже. Брест, до речі. Реально. Бля. Ой. А інший Брест буде? Брест, кома, Франц. Кома, кома. Та, блін, а де кома? О, кома. Найс. Реймс. Версайлес, так? Чи там 2L. Добре. Марсель. Марсель. Точно. Він же так пишеться. Через... Марсейлес. Марсейле. 2L. Ось так. Найс. Вильбао. Ну, Мадрид, Барселона, Севіль. Да, Малага, Валенсія, вся вся братва. Може, Хета... Хетафе... Альбасете якесь. А Гібралтар рахується тут? Я не знаю, чесно кажучи, що так подумаю. Гібралтар. Ну, виходить, що так. Мурсія якась можна назвати. Пальма. Пальма. Ібіца. Поки що назвемо Португалію. Окей. Ну, що ти пам'ятаєш, окрім Браги, Лісабона та Порту? Ну, я пам'ятаю, щось там на півдні є країни, але як воно називається?
Жиза. Угадаю. А є щось таке, типу, Леон? Ой, А, до речі, а коруна? Ла Ти купа? Коруна. Ну, Опа. так. Типу Толедо якесь можемо назвати, правильно? Угу. Таких багато маленьких містечок, в принципі, ми їх знаємо. Добре, що ти пропонуєш наступне? Давай Італію, напевно, що скажеш. Давай. Добре. Кальярі. Кагліарі. Кагліарі. Так пишеться? Через і в кінці. Кальярі? Найс. Окей, Палермо. Палермо. Катання там. Барі. Катання, Барі. Лече, Наплес. Ну, Роум, Ватикан, Сан-Маріно. Марино. Генуя. Джино, також, да. Удіне, напевно. Веніс, Торіно. Трієст. Трієст, правильно. Як називається містечко в Словенії коло Трієсту? Копер. Копер, точно. І ще Мілан, до речі. Мілано. Кого? Піза. Піза, піза, Флоренс, Флоренс. Рі-мі-мі. О. Нарешті. Добре, давай Швейцарію. Базель. Лугано. Лугано, Берн. Лозан. Лозана. Ло, так пишеться. З двумя Н. Женева. Чому? Ну добре. Цюріх. О боже. Так він пишеться? Через Z. Точно. Чур. CH, ур. Окей. Давос. Що? Давос. Давос. Сан-Гален. Тоді. Зуг? Зуг. А як Брюссель пишеться? Брасел. Ну, типу, бру, дві С, є Л. Брюкселес, щось таке, я пам'ятаю. Угу. Вертен. Чи він Антверп пише? Просто... ну, Антверп наче просто. Чарлі Руа. Там воно через CH пишеться. Угу, да. Брюге. А, Генк. Гент. Ген, так. Але далі. Навалюй мені, щоб я... Гага. Роттердам. Зволе. Гронінген. Так пишеться? Ні, просто Гронінген. Спідран по Німеччині. Погнали. Есен. Дортмунд. Що кажеш? Дюссельдорф. Дюссельдорф. Бохум. Бохум. Росток. Гамбург. Берлін. Бремен. Супер. Летимо. Гамбург, до речі, не зарахувало. Ах ти. Ах ти. Ох. Мюнхен. Мюні. Франк. Будь ласка, без майну, дякую. Штутгарт. Штутгарт. Як він пишеться? Там дві Т. Лейпциг. Хемніц. І Дрезден. Дрезден. Дуйсбург. Я не пам'ятаю, як Дуйсбург пишеться. Так, пишеться, добре. Типу Хем. CH, M, N, T і в кінці Z. Ні, там CH. Хем.
Хемні, ТЦ. ТЗ. ТЗ і все. Угу. Нюрнберг. Ну, фіг з ним, погнали спідран по Польщі. Ну, тут я точно назову 50, напевно, штук десь. Белисток. Белисток. Бельсько, Бяла. Хем. Хелм. Ох, город мем тепер. Гдиня, Кушалін. Елблон. А що ти? Елблонг. Нарешті. Зараз, подожди, я просто про спідрані тут все. Вроцлав, добре, давай спробуємо. Щецин. Так, так. І в мене завжди проблеми з Щецин. А, я не пам'ятаю. Щецин. Ні. Ще. Чи, ну так, напевно. Найс. Це просто жопа, я вважаю. Краков. Люблін. Люблін. Єльцерадом. Закопане. Закопане. Вжемисль. Катовіце було? Не було. Катовіце, чисто хова. Чен-сто-хова. Найс. Лодзь. Лодзь сюда здесь. Шо? Плок. Плоцьк? Ні, ну може пльок, я не знаю, як воно читається. Про це? Ну, ось так, ага. Поняв. Піла, пілява. Чому? Сувалки. А чому воно тут назвалось? Ну, добре. Ой. Да, тут даже з його. Щось я завис, слухай. А, ну, типу, Торунь. Пшемисль. Я вже назвав, а новий Сонч. Тарнув. Тарнув. Спробуй хем. H-E-M. Це що? Ні, просто H-E-M. Без C. І де він? Ну, він має бути на самому півночі. Типу. Красно, нехай буде. Хернєвіце. Ну, типу Конін, наприклад. Могильов. Так воно пишеться, найс. Чому я все позивав? Пінськ, типа. Солігорськ, напевно. А, Барановичі. 4К. Згадав. Добре, давай Клайпеду якусь називемо. Вільнюска у нас. Ліпає, це що за країна? Дауф. Ні, там без В. Даугав Пілс. Юрмала. Нарва. Давай Фінляндію. Турку. Турку. Улу. О, Улу. Котка. Нокія, най буде. Нокія. Отак от. Хельсінкі. Васа. Еспо. Та, блін. Васа, я не знаю, Кемі якесь можна звати. Рованьємі. Роваємі, отак пишеться? Ні-емі. Рованіємі?
Без Джей. Підемо в Данію, наприклад, то ребро. Ребро. Там дві А і Ерхус. Ой. Там без К. Напиши просто Копенхаген. Копенхаген. Зараз згадаю про Мальму, щоб не забути. Що по Оденс. Центру Оденси, так. До речі, я згадав Ліц. Ой, фіг з ним. Лінкопінг. Йончопінг. Йонкопінг. Гетебург. Як там пишеться, ти пам'ятаєш? Гетебург. Упсала. Нарвік. Тронхейм. Мойрана. Мойрана? Ну там мо пробіл і пробіл рана. Треш. Осло Ставангер. Крістіан Санд. Крістіан Санд. Драмен ще коло Осло. Там дра, дві М, єн. Ок. Та й все. Подивись, скільки. Я згадав, у Швесі Люлєа. Найс. Угу. Ай, бляха, добре, погнали сюди. Бревно. Ві, ну, ігрік. І вари також, так, так. Угу. Пільзен. Ну, Прага. Угу, Братислава. Попрат. Нітра. Кошице. Кошице. Банська Бистриця. Ух. Імба Жиліна, до речі. Марібор. Птуй. Хто Птуй? Так? Птуй. Угу. Ой, сюда жес. Давай. Австрія, да? А Інсбрук? Дві Н. Найс. Ліхтенштейн, до речі. Люксембург ми забули. Люксембург. Вадуц. Лінц. Лінц. Грац. Все по класиці. Сальцбург ще. Зальцбург. А якщо впустити Бад Гаштейн, зачілимось в Хунгарі. Дебрецен. Мішкольц. Ну, Будапешт. Гьор. Хто? G-Y-OR. А, Гьор. Секеш Фехервар. Я пока таке написати сьогодні не буду. Ула. Рієка. Задар. Загреб. Дубровник. Дубровник. Спліт. Нейм ще. Що? Подожди, а вот. А, Вотерфорд. Вотерфорд? Угу. Це в Ірландії. Найс, оце ми геній з тобою. Так.
Сараєво. Добре, погнали. Белград. Нові Сад. Суботіця. Так пишеться? Найс. Угу. Суботіця. Ніж. Ніж, точно. Місто. А, Мітровіце. Блядь. Боже, 160, там... 100... Тільки там через І. Мітровіце. Найс. Буду вак з Котором. З Подгорицею. Подгоріця. Ну і де-факто я більше нічого не пам'ятаю. Тірана. Дурес. Вльор. Саранде. Шкодер. Шкодер. Охрид. Охрид. Та ну йоп. Коп'є. Бітола. Бітола. Що там ще таке велике? На П щось було, ні? Шумен. Лофтів. Варна. Бургас. Русе. Русе. Софія. Ну, позлодуй, можна ще по приколу, щоб було. Козлодуй. О, єс. Нормальний козлодуй. Спробуй кирилицею написати. Як там, секеш, що? Секеш, фехер, вар. Секеш, фехер, вар. А ну Стамбул, Добрич. Слухай. Добріч. Добріч, так? Угу. О, імба, імба, друзі. Да, а якщо, треба а якщо Стамбул? Воно прийме? Я думаю, таке велике місто має. Ні. Дивно, дуже дивно. Ну, типу, тут приймаються не усі мови, а просто усі назви рідною мовою. Тобто... Київ, якщо написати, воно прийме. До речі, стара Загора. Болгарія. Це воно не приймає. Не. Іде та стара Загора. І тут щось. Кушеярджик якийсь знизу. Не пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Салоніки як так пишуться? Салоніки. Зе Салоніки. Ну, добре. Ага. Лариса. Хераклеон. Да, Хераклеон. Саме так. Патра. Найс, Патра ще. Сюдазис. А як той острів коло Албанії називається? Корфу? Угу. Найс, а Родос? Найс. Ого, 56к тут. 27. Ого, зараз імбанем, погнали. Лімассол. Я вже забув, що тут кіпер є. Лімассол. Пафос. Ларнака. Аянапа. Ти чо? Аянапа. Нікосія. Фамагуста. Блін, а що тут на півночі? Ти не пам'ятаєш? Полюс? Я полюс. Тут знаю тільки Нікосії, Пафос, все. Добре. Блін, на півночі я забув, як воно називається. Не полюс чи полюс? Поліс, може, поліс? А ну, блін, щось зарахувало, до речі, тільки що. Єс, поліс. Чого так мало там живе? Добре, на Кіпрі, в принципі. Бухарест. Крайова. Крайова. Костанця, так? Єс. Угу. Тульче. Що? Тульсе. Через сі. Угу. Боже. Брашов. Прешов. Прешов це щось не тут, ні? Да, це да, це там. Яши. Яши.
Ой-ой-ой-ой-ой, Уф. сучава. Сучача. Сучава. Клуша, якщо написати клуш просто. Ага. Через ті. Точно. Єс. Баямар. Ба, як вона пишеться, нагадай. ІА пробіл маре. Типу так? Арат, Арбат. Арат. Арат. Галац. Так? Ну, наче повинно бути так. Ой, я згадав Аліканте. Аліканте. Я не знаю, чому я тільки зараз згадав. Дивось. Це де взагалі? По 300к там. Ага. Чи сі нау. Сі, сі, яка С. Це С, да, вже. Угу. Нару. Тіраспольщі. Ще. Тіраспольщі. І щось там типу Балтіє. Спробуй просто Балті. Балті. Найс. Nice. Не знаю, якесь типу... Кани. Найс. Nice. Нереально забули. Монпельє. А як воно пишеться? От я ж не знаю. Монт. Монпельє. О! Авіньон. Кюдазис. Ля Рошель. Що таке знаєш? Mm-mm. Ов'єдо. Тарагона. Як? Тарагона. Тарагона? Тарагона. Нема такого? Ні. Є ця Сарагоса, ми забули. Спробуй через одну Z. Єс. А, бляха, Жирона. Соус Емптон. Норвіч. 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 А Нотінгем був? Ні. Так, має пишати. Ага. Найс. Nice. Та от Вельсі, крім Кардіфу, там ще щось таке було. А Свонсі, підожди, Свонсі. Венспілс. Реч. Венспілс. Найс, фіг з ним, кальмар, значить, буде. А, Колобжег. Колобжег. Оце норм-міск. Мінск. Мазовецькі. Ти згадуй, поки, може, якісь інші країни, поки я на Польщі буду відігруватись. Давай. Мілановек, бля. 15к того мілановку, я не знаю. Блін, Брвінов, це вже крінж буде. А, я не знаю. Томашу. Мазовецькі. Ух, сюди Азис. Скірнє, а Жирардо. Жирардо. А Нант був? Нант. О, не був. Найс. А цей Леверкузен. Леверкузен. Так пишеться? Найс. Ну, в Греції Спарта ще. Спарта? Та сама Спарта? Ми Мальту просто скіпнули. Ой-ой-ой, це імба, Валета. Валета. Там дві Л і дві Т. Ааа, дабл. Нейрон активейтед. Пальма Ібіца. Клас Валета. Тут щось може ще є. Щось там точно є. Зараз почнемо. Дніпро, Одеса понесеться суета просто. Бля, я не можу згадати це місто на Т, мене це мучить. Мене також. Блін, я ще в Угорщині знаю декілька міст, але як вони пишуться. Я думаю, ми Сольнок забули, я вже обісрався.
Прешов, Кошице, Попрад, Закопане, Банська Бистриця, Нітра, Жиліна, Братіс. Ну там ще щось є 100%. Отут взагалі дохеріше всього є. Бангештель. Насправді, ми не такі розумні, як здається. Ну, ми могли тут, ну, дохеріща міст Рашці назвати, але принципіально не будемо це робити. Ну, я не знаю, чи згадаю ще більше. Давай думать, думать надо. Мотивація. Я згадав Каєн, Каєн. О, єс. 110к, ніхера собі. Там коло Белфасту ще щось є, типу якийсь Лондон, Лондондері. Якось так воно пишеться. Так. Є дві R, Y. Лондон, що? Дері. Далі. Є дві R і Y. О! Через К. Констан Z. Може, Майнц? Хорсунс. Хорсенс, Хорсенс. А Слівен був? Був. Не Опа. був. Не було. Кирджалі. Але як воно пишеться? Жалю. Підозрюю, що так. Добре. Там твердий знак повинен бути. Перед R. Боже. У мене взагалі є російська розкладка. А де тут твердий знак? Так перед R. А я не Це... пам'ятаю також, де. Тут може? О. О. Ано. О! А Лутон, до речі, знаєш таке? Це де взагалі? От там, де. Стоп. Чи це вже Африка? Я думаю, Фуншал, Африка. Азори до Європи належать. О, імбану! Блін, ми, коротше, скіпнули Фарери. Прикол. Що там ще є на Фарерах? Капшавл. Типу, столиця. Більше я не знаю. Торчтаун. Спробуй Акурейрі, кома, Айсленд. Аку Рейрі, отак? Кома, Айсленд. Може, так зарахується. Во. Наву летимо. О, Борнмут, Борнмут, Боур, Емоу. Завжди Вірджин. Салерно таке є щось. О! Я реально забула. Парма. Так? Опа. Є таке. Спробуй Апен. дві П і дві Л в кінці. Найс. Так, Я не знаєш, я згадав сподіваюся. Ліберець. А Гродно було? Ні, не було. Гродно, до речі. Щось ще на Г ніби є, ні? А, до речі, зелена гура. Так. Ще там щось є. Гожу Великопольський. Найс. А якщо я спробую Пьотркув. Пьотркув. Трибунальський. Ну це дуже складно. Єс. Я просто згадую зараз. А, Замощ, Замощ. Ой-ой-ой, забув. Бяла. Подласка. А от кіль як пишеться, блін? Може, типу, кіль? А спробуй Ки є Л. Ка і є Л. У Боснії Неум. Ми Ніум намагалися, треба Неум. Найс. 4К. 200. А, Лестер, короче. Ніхера, воно здорове, Ого. блін.
А Манчестер называли. Якими кринжові. Капец. Пішли Амар Белья. Це що взагалі? Я не знаю, но я назвав. Пішли. О, 130к. Порядок. Гранада. Угу. Бергамо, до речі. Підожди. Ганновер. Підожди. Дармштадт. Ні, типу, Фрей. Фрей. Ржешов. Ржешов. Ой. Жеш. Памплона. Оце десь тут. Там. Якийсь Ліберту. Ой, що він такий малий? Я не знаю, Освенцим назвати по приколу. Вольфсбург. Що ж, друзі, сидимо ми тут досить довго вже і в голову нічого не лізе. Тому залишаємо цю справу для вас. Назвіть, які міста ми забули. І дайте знати в коментарях, як вам взагалі цей відосик. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Клейрей та Адес. Усім пока. Всім бабе.